Кажуть, тримайся. Кажуть, шукай мости. Кажуть, іди по світлу і по воді. Кажуть, рости, бо ти маєш куди рости. Ти вже давно згасила страх висоти, а з ним і одвічний сум. А що тоді? Кажуть, ти маєш інших вперед вести, брати на себе більше, аніж могла. Час відпускати з серця старі листи. В них застрягли з болем чужі хрести, але чомусь біль цей ти берегла. Кажуть, роби ось так. Або ні, ось так. Обов'язково кайся, молись, прости, поки йдеш крізь чорні дими атак, поки взлітає в небо малий літак. І хоч би один спитав: а чого хочеш ти?